Право отримати податкову знижку мають громадяни України, які отримали заробітну плату, з яких був сплачений до бюджету податок на доходи фізичних осіб. Таке право у громадян виникає, якщо вони протягом 2020 року сплачували за навчання закладам освіти за себе або за членів своєї сім'ї першого ступеня споріднення. Також проценти за іпотечним житловим кредитом, також за будівництво, придбання доступного житла, за послуги, які пов'язані з всиновленням дитини, за переобладнання транспортного засобу. А от для отримання такої знижки, наголошують місцеві податківці, платник має подати за місцем своєї податкової адреси ряд документів, а саме декларацію про майновий стан і доходи, копії документів, що підтверджують ці витрати, копію паспорта, ідентифікаційного номеру, копію договору, згідно якого здійснюється така оплата, і реквізити банківського рахунку, на який будуть повернуті кошти. Подати заявку на податкову знижку можливо до кінця року. Ольга Грицю, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «Раї».